Так, оце цей вентилятор. Коротше, він не робив із-за того, що ця штука згнила. Вентилятор заклинений. Я на шроті поїхав, купив, все, огонь. Тут замінив, все працює, перевірив, але кондер все одно не включається. А не включається із-за того, що он згнив один дротик. Іде на управління. Я тут не видно, ну, а вон видно.